Медуза Горгона може вбити поглядом. Інесса Назарівна може виграти у Медузи Горгони в гляделки. А настільна книга Інеси Назарівни – біографія Івана Грозного. Коли з площі зняли пам'ятник Леніну, Інеса Назарівна забрала його додому. Бо коли жила з Миколаєвичем, звикла, що поряд був хтось холодний і нерухомий. Одного разу Інеса Назарівна реально похвалила вчителя за старанну роботу. А потім відійшла від дзеркала. А якби люди винайшли спосіб видобувати енергію із зауважень, то одна б Інеса Назарівна забезпечила світлом весь Кривопіль. А коли Інеса Назарівна пише в щоденнику батьків в школу, батьки виривають цю сторінку і роблять вигляд, що нічого не бачили. Інеса Назарівна, ви вже 20 років в цій школі. За цей період ваші найкращі випускники вже встигли відсидіти у тюрмі. Інеса Назарівна кожного тижня ходить до стоматолога, щоб він із зубів прибрав зайву отруту. Викликайте швидку! Казала, не образиться. Краще в боулінг пішли. Вибачте. Інесочка. Інеса. Інеса Назарівна.